тижні була зустріч з представниками Верхнянської ОТГ. Був здійснений об'їзд по ділянці автомобільної дороги від управління до заїзду в село Верхнє. Від громади це було завдання, що це найбільш болючий зараз на сьогоднішній відтинок дороги для того, щоб можна було хоча б здійснювати проїзд у населений пункт. Прийняли ми рішення, дефектували даний об'єм, ділянку дороги, що ми там повинні робити. Прийнято рішення, що ми фінансуємо дану ділянку дороги в межах 2 мільйона гривень для забезпечення, щоб з поточного дрібного ремонту відремонтувати і забезпечення проїзду. От, власне, і це зараз на цій стадії нам зараз підготовлені, нами зараз підготовлені дефектні акти. Представники громади, я думаю, що на днях вони підпишуть, і ми день-два і оголосимо торги на поточний дрібний ремонт даного відтинку автомобільної дороги.